Перша оцінка. Техніка вокалу. 12. Всі 12 балів. Друга оцінка. Артистизм та енергетика. 12, 12, 12, 12 і 11 балів. Третя оцінка. Музичні матеріали. Відповідність. 12, 12. Всі 12 балів. Четверта оцінка. Загальне враження. 12, 12, 12, 12 і 12 балів. Ми тебе вітаємо. Передавай, будь ласка, мікрофончик. У нас виходить Ніколаєнко Поліна.